Аби умови для проживання взимку були комфортними для тварин, власноруч утеплюють клітку з сіном, роблять спеціальне накриття, щоб уникнути протягів, розповідає Сергій Пальохін. Всі тварини, які знаходяться у нас на території, це всі тварини, які в природі можуть жити дійсно повністю на вулиці. Тобто для них якихось спеціальних умов робити не треба. Але ми, звісно, зробимо накриття і загорожі для того, щоб все-таки тварина, яка буде, припустимо, зимою спати, щоб не було протягу і не продувалось. Тобто ось є накриття, у кожної тварини є будиночок. Там солома підстелена, листя підстеляється, і виходить, що їм тепло. Для двох ведмедів, які проживають у реабілітаційному центрі, очікують на спеціальні дерев'яні будиночки, в яких їм буде комфортно зимувати. У медведів, ми домовились, привезуть нам будиночки з деревини зроблені. Ми їх встановимо і будемо пробувати з ветеринарами разом якось, щоб адаптувати їх. Це колишні циркові тварини, щоб вони могли все-таки потрохи лягати у спячку на зиму. Леви в нас вже не перший рік зимують, вже четвертий рік. В них от є приміщення, там так само стоїть печка, скажімо, щоб, от, як я казав, воду розігріваємо. То якщо вони захотять погрітися, вони спокійно собі заходять. Ну, в принципі, до мінус 20 вони навіть не хочуть дуже заходити, вони більше на дворі знаходяться. Працівники зоокуточку заготовлюють для тварин харчі на зиму. Це овес, буряк, капуста, морква, картопля, яблука. Сергій Пальохін розповів, що частину овочів купують, а частину приносять відвідувачі. Заготовлюємо сіно, солому. Заготовлюємо сіно, солому, овес, всі необхідні овочі по можливості купуємо, люди привозять. Заготовлюємо на зберігання і будемо кормити тварин зимою. Частину тварин, які потребують спеціальних умов для зимівлі, вже перевезли. Це африканський їжак, шиншили, білочки дегу. Загалом нараховується 7 видів тварин, розповідає Сергій Пальохін. Обезьяни, лемур. У нас є і там ще багато інших, то, на жаль, вони вже, я їх забрав додому. Вже, скажімо, ночами стало дуже прохладно, і вони їх не можна тримати на дворі. Під реабілітаційний центр для диких тварин обласна рада виділила ділянку в оренду на 49 років у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Там, за словами Сергія Пальохіна, буде створено усі необхідні умови для комфортного круглорічного проживання диких тварин. Згідно проєкту і планам, і договору, там буде зроблено приміщення, в якому будуть знаходитись тварини, які потребують тепло. Тобто там буде обігрів стояти, обігріватися. Вони будуть, вже не треба їх буде нікуди забирати, вони будуть постійно там. Тобто в будь-який час, що от зараз можуть люди приходити дивитися на цих тварин, які в нас є. Зараз тварини у реабілітаційному центрі утримуються за рахунок благодійних внесків та отриманих коштів за квитки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.